Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події, рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Небезпечні лісові знахідки. Грибники натрапили на боєприпаси. Національний урок безпеки. Школярі долучились до всеукраїнської акції. Мрії збуваються. Рятувальники влаштували сюрприз для особливої дівчинки. Про це та інше докладніше. На Сумщині вогонь забирає життя. У поточному році на пожежах загинуло 47 людей. Як свідчить аналіз таких випадків, трагедії спричинили недотримання правил пожежної безпеки у побуті та звичайна необережність у поводженні з вогнем. Трагічні випадки на пожежах зафіксовані майже у кожному районі. Життя одразу двох людей вогонь забрав у Великописарівському та Шосткинському районах. А в обласному центрі пожежа призвела до загибелі трьох людей. Загалом, у порівнянні з минулим роком, на Сумщині значно збільшилася кількість пожеж із трагічними наслідками. У вогні загинуло 47 людей. Статистика вкрай тривожна, зважаючи на те, що за весь 2017 рік у пожежах загинуло 35 людей. Щоб запобігти трагедіям, рятувальники вкотре закликають громадян бути обережними у поводженні з вогнем. Обігріваючи оселі, не використовуйте саморобні електроприлади, не перевантажуйте електромережу. Слідкуйте за справністю печей та своєчасно очищайте їх від сажі. У жодному разі не залишайте дітей без нагляду. Пам'ятайте, відповідальне ставлення до пожежної безпеки допоможе вам уникнути лиха. У Конотопі рятувальники запобігли масштабній пожежі у місцевому автогаражному кооперативі на вулиці Успенсько-Троїцькій. Полум'я спалахнуло в одному із гаражів автокооперативу. Рятувальники через віконний отвір приступили до гасіння та за допомогою бензорізу намагалися потрапити до гаражу. Ситуацію ускладнював той факт, що під одним дахом із осередком горіння знаходилося ще близько 20 гаражів. Силами двох відділень вогнеборці відвернули небезпеку від інших споруд та врятували від знищення автомобіль, що знаходився безпосередньо у місці пожежі, а через деякий час і повністю ліквідували пожежу. Останнім часом в області почастішали пожежі, спричинені короткими замиканнями електромереж. Для попередження таких випадків необхідно слідкувати за станом електрообладнання, не залишати без нагляду увімкнені прилади та не допускати перевантаження електромереж. В Охтирці пожежа сталася у двоквартирному будинку на провулку Красивому. Вогонь охопив покрівлю на значній площі. На гасіння прибув черговий караул міських рятувальників. Вогнеборці локалізували загоряння та запобігли перекиданню вогню безпосередньо на житлові приміщення. Та щоб повністю приборкати пожежу, довелося використати близько 13 тонн води. За попередніми висновками фахівців, спричинило загоряння коротке замикання у електромережі. Із цієї причини загорівся житловий будинок і у Нижньому Піщаному. Унаслідок пожежі постраждали господар із дружиною, які отримали отруєння продуктами горіння. Інша пожежа сталася вже в обласному центрі на вулиці Володимирській, що у районі Басів. У будинку утворилося сильне задимлення, тому рятувальникам довелося працювати у захисних апаратах. Як було встановлено, у середині зберігалося близько 4 тонн твердопаливних брикетів, загоряння яких могло значно ускладнити ситуацію. Силами 9 чоловік особового складу на 3 одиницях автотехніки небезпеку вдалося відвернути, а через деякий час і повністю приборкати пожежу. Припустима причина загоряння, за попередніми висновками фахівців, коротке замикання електромережі. Обігрівайся безпечно. У Сумах вогнеборці приборкали загоряння двоповерхового житлового будинку. За попередніми висновками фахівців, спричинила пожежу несправність димоходу опалювальної печі. Пожежа сталася на вулиці Кутузова обласного центру. Загорілась покрівля житлового будинку, загальна площа якого складала більше 100 квадратних метрів. Виникла загроза для поруч розташованих господарчої споруди та сусідського будинку. На гасіння залучили черговий караул першої державної пожежно-рятувальної частини. Вогнеборці зупинили подальше поширення вогню та, використавши на гасіння близько 11 тонн води, ліквідували пожежу. Рятувальники застерігають, щоб в оселі не спалахнув вогонь, треба неухильно виконувати вимоги пожежної безпеки. Обігріваючи приміщення, постійно слідкуйте за станом печей і димоходів.
Не забувайте своєчасно очищати їх від сажі. Також печі повинні мати протипожежні розділки від горючих конструкцій, а підлога захищена перед топковим металевим листом. Для розпалювання забороняється використовувати бензин та інші легкозаймисті рідини. Також не можна печі залишати без нагляду або сушити чи складати поблизу них горючі предмети. У Бурині під час руху загорівся легковик Рено. Водій намагався самотужки приборкати загоряння, а свідки пригоди викликали рятувальників. Вогонь спалахнув у моторному відсіку та почав поширюватися на салон авто. Силами двох відділень рятувальники локалізували загоряння та запобігли вибуху балону газової установки, що могло призвести до більш значних наслідків. За попередніми висновками фахівців, спричинила загоряння розгерметизація паливної системи авто. Загалом із початку року вогнем знищено та пошкоджено більше 140 одиниць автотракторної техніки. Для попередження таких випадків водіям необхідно слідкувати за технічним станом транспортних засобів та вчасно усувати виявлені несправності. Також не можна забувати, що наявність в авто справних та сертифікованих вогнегасників у разі загоряння допоможе запобігти значним матеріальним збиткам. Шукали гриби, а вполювали боєприпаси. На Сумщині під час збирання лісового делікатесу жителі неодноразово натрапляли на вибухонебезпечні предмети часів минулих війн. На Охтирщині у лісопосадці поблизу села Кудряве місцеві жителі натрапили на предмет, схожий на артилерійський снаряд. А у Лебединському районі у лісі грибники побачили підозрілий металевий предмет, що стирчав із землі. Мешканцем села Куданівка в лісовому масиві був знайдений підозрілий предмет під час збирання грибів, з виду схожий на хвостовик від авіаційної бомби. На місце виклику прибули роменські піротехніки Державної служби із надзвичайних ситуацій. Фахівці ідентифікували знахідку як фугасну авіабомбу часів Другої світової війни. Проведено розкопки і ідентифіковано цей предмет як авіаційна бомба 50-кілограмова, яка має радіус розльоту осколків приблизно 500 метрів. Рятувальники застерігають, роботи зі знешкодження боєприпасів можуть проводити лише спеціальні фахівці. Дії ж громадян при виявленні вибухонебезпечних або схожих на них предметів повинні бути виваженими. Треба пам'ятати, що даних знахідок не можна навіть чіпати. Під час знаходження будь-яких вибухонебезпечних предметів, будь ласка, телефонуйте за номером 101 або 102. Попереджений означає озброєний. Саме цим принципом керуються працівники підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій, здійснюючи роз'яснювальну роботу серед населення області. У Кролевці, Білопіллі та селі Глазове Шосткинського району рятувальники поспілкувалися із жителями щодо дотримання вимог пожежної безпеки у побуті. Особливу увагу у бесідах фахівці приділили ризикам, які можуть виникнути під час опалювального періоду. Щоб громадяни не забували ці правила, їм роздали тематичні пам'ятки. У Лебедині на базі місцевої автозаправної станції працівники Державної служби із надзвичайних ситуацій провели протиаварійне тренування, під час якого перевірили роботу системи оповіщення про пожежу. Також із працівниками АЗС провели майстер-клас щодо роботи із вогнегасниками. Увагу присутніх акцентували на помилках, які допускають громадяни при застосуванні первинних засобів пожежогасіння. Ви направляєте раструб не в очах у вас згорання, а зверху. Ви просто по язикам пламя. Відро в очах треба. Відро треба. Вище підійди. Все, там дуже близько. О, гадися. Алгоритм дій під час надзвичайних подій відпрацьовували учні Маловисторопського коледжу. Також у рамках тижнів знань безпеки життєдіяльності такі спеціальні тренування відбулися і у Лебединському медичному училищі. В рамках співпраці Державної служби з надзвичайних ситуацій із соціальними партнерами по всій країні відбулись національні уроки безпеки. У Сумах учасниками всеукраїнської акції стали учні молодших класів 24-ї школи. До проведення уроку безпеки разом із рятувальниками долучилися працівники обласного навчально-методичного центру цивільного захисту та сумські активісти всеукраїнського руху «Школа безпеки». Дітей ознайомили із діями при пожежі, починаючи від інформації, яку повинна містити повідомлення на телефонну лінію 101, до того, як проводиться евакуація із небезпечної зони. Також фахівці нагадали школярам алгоритм дій при виявленні вибухонебезпечних предметів. Для кращого засвоєння інформації присутнім продемонстрували тематичні відеоролики.
Із великим захопленням діти долучились до майстер-класів, під час яких змогли відчути себе справжніми рятувальниками. Вони приміряли засоби захисту вогнеборців та намагалися застосувати спеціальне спорядження, яке допомагає визволяти людей із різних небезпек. Волонтери медичного інституту Сумського державного університету продемонстрували присутнім, як проводиться евакуація постраждалого із понівеченого авто. На спеціальному манекені всі бажаючі змогли відпрацювати прийоми штучного дихання та непрямого масажу серця. Набуті навички діти продемонстрували під час імпровізованих естафет. Активними учасниками змагань стали як хлопчики, так і дівчатка, демонструючи тим самим, що кожен може долучитися до рятувальної справи. Головне – щире прагнення допомогти ближньому у мить небезпеки. Заключним етапом уроку став візит до 2-ї державної пожежно-рятувальної частини, яка знаходиться поряд із навчальним закладом. По завершенню акції школярі отримали заохочувальні подарунки від Державної служби із надзвичайних ситуацій та соціальних партнерів. Рятувальники здійснили мрію особливої дівчинки. Вихованка Охтирського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів прагне стати пожежним. Для дівчинки підготували сюрприз. Дорогою до школи її зустріли вогнеборці. Настя їздила містом на пожежній машині, вчилась користуватися спецтехнікою та навіть ліквідувала загоряння. Знаєш, що ми хочемо тобі запропонувати? Провести цей день як справжній рятувальник. Анастасія Шандиба мріє стати рятувальником. Усі твори дівчинки про роботу пожежників, розповідають однокласники. Ми з Настею навчаємось з 1 класу. Вона дуже відкрита дівчина, дуже гарна, нікого ніколи не просить в біді. Вона нам завжди розповідала, що вона хоче стати пожежником. Настя – одна з 76 вихованців Охтирського центру реабілітації для дітей-інвалідів. Кожен прожитий день – це диво. Такі дітки повинні знати, що цей світ наповнений добром і усмішками, що радість, щастя і наша любов, підтримка завжди-завжди поруч. Аби створити для особливої дівчинки диво, адміністрація реабілітаційного центру і школи, де навчається Анастасія, звернулись до місцевого відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми не могли не відгукнутись на дане прохання та не влаштувати цій дівчинці свято, про яке вона так давно мріяла. Тому ми вирішили зробити їй сюрприз і влаштувати екскурсію та провести цілий день у нашому підрозділі. Замість занять у школі Настя відправилась до пожежної частини. Мені показали, як гідрант, як каска, як пожежна форма одягається, як тривога. Дівчині розповіли, як отримують виклик про надзвичайну подію і реагують на нього. Продемонстрували сучасне оснащення автомобілів. Це просто справжній рай. Після екскурсії і святкового сніданку у пожежній частині дівчинка відправляється на виклик – гасити пожежу. Анастасія пройшла навчання і приборкала вогонь, тож отримує сертифікат юного рятувальника і подарунки. Пожежний автомобіль, як ми обіцяли, каска пожежна, сахіра пожежна, вогнегасник. І даруємо ж тобі каску і краю. Це все також залишається тобі. На подвір'ї школи, куди дівчинка приїжджає на пожежній машині, однокласники зустрічають її оплесками. Ознайомитись з історією та сьогоденням рятувальної служби, а також дізнатись про основні вимоги безпеки можуть сумчани та гості обласного центру на базі виставки Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області. Працює виставка з 9 до 16 години, з понеділка по п'ятницю. Екскурсії безкоштовні. Телефон для довідок 22 50 62. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій. Телепроєкт АТВ і Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сумської області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.